Аби довгоочікуваний пікнік не зіпсували. Мошки, комари і кліші. Трагічні наслідки. Эти насекомые могут вызвать воспаление сердечной мышцы, энцефалит. Костя Грубич и Костя Зеленский расскажут, как спастись от паразитов и сохранить свое здоровье. Який засіб надійно захистить вас. Не купуйте так звані три в одному. Ці засоби занадто токсичні. Від конкретного паразита. А ще можна скористатися саморобними, які маскують запах людини. І відпочинок буде. Як їх зробити, ми вам розкажемо. Безтурботним.